Дорогі мої, 12 лютого, 26 рік, четвер. Київ пережив страшенну атаку вночі. Ми вже з Колею лежимо, думаємо, що буде, то буде. Ми не побігли в укриття, вийшли просто в коридор між двома стінами і там провели півночі. По моєму зовнішньому вигляду ви бачите, що нічого гарного нема, обличчя втомлене, я відпрацювала, на районі світла нема, ревуть генератори, все так, як і завжди. Ну що, зустрінемось уже в мене вдома та поговоримо, тому що люди ходять, дивляться, їм дуже дивно, що хтось знімає блог. Тому отака ситуація. Відлига +3, сніга тають. Іду і дивлюся, що під ногами просто величезні калюжі. Сніги потихеньку тануть. Я вже вдома, одягла свій затишний халат. Ось. Одягла таку пімпочку на голову, пов'язочку і п'ю свій улюблений сік. Друзі, напишіть, хто такі пімпочки, пов'язочки одягає на голову. Уже не кажу дівчаточка, тому що мої хлопці, які дивляться мене на каналі, зробили мені зауваження. Сказали, що крім дівчаточок, є ще хлоп'яточка. Так що, дівчатки, хлопчики, подивіться на мене. Оце я так роблю, знаєте для чого? Я приходжу з роботи, вмиваю. Вмивалочка в мене, я вмиваюся, змиваю ці всі мікроби. Прибираю помаду, я все повністю прибираю. Тому ось такою пов'язочкою це дуже-дуже класно робити. Беру ці ватні диски, беру свої міцелярочки і починаю прибирати оце все. Потім тепленькою водичкою можу змити з милом, а можу і не змивати, тому що жирок залишається після міцелярки. Інколи залишаю, інколи змиваю, отак от якось. Сік п'ю вишневий. Зараз скажете, там багато хімікатів. Один раз на декілька місяців можна і сік випити. А що, чай да каву? Уже отут. Треба наварити узвару, до речі. І я вам говорила, що узвар я роблю обов'язково, варю з копченою грушею і копченим чорносливом. І тоді виходить дуже-дуже смачно. Узварчик такий випити. Люблю домашні години. Коли ти приходиш, ти вдома, ти можеш розслабитися. Світла зараз нема, ну і що? З вікна ж якесь світло ще йде, значить, ще не так все і погано. Ми ж з Колею постійно вам показуємо ліхтарі. Ми з ліхтарями не розлучаємось, да? Коли світло коли світло дають, ліхтарі ми підживлюємо, тобто вмикаємо в електроенергію і заряджаємо їх. Да? Ліхтарів багато-багато різних. Оці на магніті, ми їх зачіпляємо за холодильник. Ось і вони за холодильник. І вони світять. Яскраво. Дуже хороша річ, до речі, ці ліхтарі. Теж на магніті вони всі. Всі вони на магніті, друзі. Тому вони різні.
Пам'ятаєте, як в 23-му році я одягала такий шахтарський ліхтар на такій смужці тут на лобі. До речі, з ним дуже добре тим, що руки вільні. Да? Ти одяг сюди на голову той шахтарський ліхтар і робиш все, що тобі потрібно. На кухні там і так далі. Але все рівно темне життя, воно відкладає свій відбиток на тебе, і ти все рівно живеш не так. Не так, от як є електроенергія. Да? Зараз у мене буде інтернет. Я вмикнула оцей свій безперебійний, завантажу відео і дам вам відео сьогодні. Ну, так і живемо, друзі. Хочу сказати вам, що таке життя, знаєте, немає впевненості в завтрашньому дні. І це в мене за все моє життя такий досвід вперше, коли немає впевненості в завтрашньому дні. Сьогодні у мене червона рибка. Ось цей шедевр. Коля, скільки вона засолювалась у нас? 2 дні. 2 дні. Да. Дивися, Да. так, шматочок беремо. 2 дні. Бачите, як. Ну да. Смакота. Що там сьогодні? Навчіться любити свої буденні моменти, так жити легше, приємніше і набагато атмосферніше, як у кіно. Орнер, це знущання? Так, на моїй кухні сьогодні 20 градусів. Це вже добре. Ох, Орнер. Оце пишуть таке, знаєте, в цьому календарі. Інколи воно не співпадає з твоїм настроєм. Ну, хто ж буде передбачати це все, да? Бомбюшки, ці атаки. Справа в тому, що для мене і так життя, воно як кіно, тому що я знімаю Ютуб. Тому певні нюанси так, вони у житті як кіно, але реальності більше. От, тому що сьогодні конкретно злякалися. А я ще Колі кажу, що давно не було атак і треба не розслаблятися, а чекати. Ну, ось сьогодні вночі і дочекалася якраз. От. Оця така штука, не знаю, мені вона зручна. Буду зараз знімати макіяж. Друзі, настрій, він кудись улітучився. І так якось, вже б, знаєте, от цього перехідного хоча б періоду в природі не було. Між таненням снігу і цвітінням дерев. Вже відразу б нам бац і цвітіння дерев. Я от дивлюсь на свій канал і думаю, може переглянути взагалі, що показувати. Отак сидіти на кухні, трендіти. Буде більш переглядів, ніж ти підеш в парк Кіото, чи ти підеш в ботанічний сад. Наприклад, навесні у мене завжди на таких відео дуже мало переглядів. Цвітіння сакур, парк Кіото і парк Фоміна, Магнолії. У мене дуже... Я в цьому році, от у минулому році, була приголомшлена. Навесні, коли я зняла і побачила, які там перегляди, думаю,
людям взагалі не цікаво. Чому? Тому що на дачах пашуть. Пашуть на дачах навесні, починаються оці роботи по садівництву, по всьому. І їх не цікавить взагалі Ютуб. Я не знаю, що треба робити, щоб в Україні дивилися твій Ютуб. Не знаю. Справа в тому, що чому я так кажу про будинки, дачі і так далі. У нас теж був будинок, його зараз нема. Я не можу, знаєте, про сім'ю багато розповідати. Там були такі нюанси між моєю бабушкою і моїми батьками. Якби не ці нюанси, дача б була, ми б її розбудували ще краще, тому що вона на 70-ті роки, дача побудована із цегли, вибачте, будь ласка, це прорив, 70-ті роки. Ось світло вробили. Ось. Розумієте, а так немає. І купувати будинок, впахувати там, я не знаю, я не думала про це, і я не хочу впахувати. Це треба лошадине здоров'я мати, знаєте як. От. Взагалі. Не знаєш, що й показувати на моєму каналі. Отак, якщо б я зараз взяла б будинок, цікаво, були б перегляди. І щоб я з хворою спиною там робила на тому будинку, не знаю. Тут уже думаєш, що знімати. Нічого не цікавить глядача. Я ж не причетна, наприклад, до таких каналів, які, Самвеліада, наприклад. От. І виходить, що... А що дивиться у простої нормальної людини? Чи піти на перетворити свій канал на огляд антикваріату на барахолки? Я люблю антикваріат. Я там часто буваю. Ніколи не знімала. Може познімати. Не знаю, що знімати. Готовку не хочу годинами стояти. Знімати. Заводити канал другий, кулінарний, не хочу. Ось такі у мене проблеми. Тому що, знаєте, коли почалася війна, я хотіла взагалі закрити свій ютуб-канал. А потім, думаю, стільки роботи пророблено по цьому тревелу. Стільки роботи пророблено, було жалко кидати канал. Я його не кинула, а почала вести отак влоги, а потім дивлюся, воно нікого не цікавить, мізерні перегляди. Отак якось. Та скоро піду сумки подивлюся, бо хочу ще сумку собі. Мар'яні хочу сумку нову, собі ще хочу сумку. Тому що замшева – це замшева, до неї ще треба 3 шкіряні. Тому що замшева – це замшева. Ось пролітає мокрий сніг, ти її не візьмеш. Іде дощ, замшеву сумку ти не візьмеш. Тобто до замшевої сумочки треба ще мати сумочку шкіряну. Хочу подивитися собі, може щось візьму. От. Знову зараз. Вимкнула, щоб не звучало, не пікало. В результаті цієї атаки я подивилася щойно Ютуб. Ні, стрічку Гугла. Ютуб я ще не дивилася, а коли мені його дивитися? Я ще не прийшла з роботи. А стрічку Гугла подивилася, там, значить, написано, що 100 тисяч родин київських в результаті цієї атаки залишилися без світла. Ми без світла давно сидимо, он зараз дали
без опалення. У мене опалення є. Слава Богу, у нас опалення є. В кімнатах там 18, тут на кухні 20. Ну, тут готовка постійно. От. Так що халатик мій оцей домашній, він якраз нормалюк. От. Набридло це все. Набридло. 2 постраждавших в нашому районі. І влучання в інфраструктуру. Значить, який там 2 райони на правому березі, 2 райони на лівому березі. Ну, от просто хочу вам показати. В 2:37, але в 2:20 вже був приліт без попередження. Уже гупало, атака була. І от подивіться, всю ніч підвищена небезпека. І тільки в 5:20 відбій повітряної тривоги. 5:20. Ви бачите? Тобто всю ніч це таке було. Неспокійна, тривожна ніч, безсонна. Все повторюється, нічого нового. Люди страждають. До речі, люди виїжджають на сьогоднішній день. У мене є знайомі, які виїхали ось на днях. Гудбай, Україна. І знаєте, інколи отак подумаєш, тобі хочеться злитися, да? На свою країну. Але ти розумієш, що вона просто споплюжена. І її стає жаль. Якою буде Україна далі, я не знаю. А злитися є поводи і приводи, тому що, люди хочуть жити нормально. Люди хочуть жити. Терпіти ніхто не хоче. Хочуть жити. Я, до речі, натрапила на один канал вчора. Жінка Надя Хвиля, 77 років їй. Веде канал, така молодець. Дикція так гарно в неї поставлена. Цікаво, де вона працювала, Надя Хвиля. Ще не вивчала її канал. Так подивилася. Цікаво. Да, цікаво. От. Так що живемо далі. Друзі, це відео не плакательне. Це відео звичайне, спокійне. Вийшла з вами поговорити. Все, папа, до завтра, до наступного відео.